привітати сьогодні з тим, що ми тут зібралися. Мене звуть Сергій Опря, я є громадським діячем. Я не буду себе представляти дуже багато, займаюся різними справами в громадянському суспільстві, розвитку громадянського суспільства антикризовими речами. І потім, кому буде цікаво, я потім після форуму розповім, чим я займаюся більше. І сьогодні трошки розповім. Мене запросили для того, щоб ми... Я також є жителем Дарниці, живу на Славутичі, тому також є не просто залученим як стороння людина, а як та людина, яка є жителем і яка також зацікавлена в змінах, які ми хочемо зробити в нашому Дарницькому районі. Шановні друзі, я прошу поважати один одного, коли будуть виступати. Якщо ви хочете щось проговорити, виходьте з залу для того, щоб не заважати, тому що воно буде довлікати інших. Сьогоднішній форум – це третій форум. Який формат сьогоднішнього форуму? Ми зараз ознайомимо просто з тим планом, який є і графіком на сьогоднішній день, як ми пропонуємо провести сьогоднішній форум. Часу ми мали витратити не більше 2,5 годин. Має бути виступи, має бути спільна робота для того, щоб ми визначили з подальшими діями. І також є деякі рішення, які нам потрібно прийняти. Відразу хочу задати питання. Зараз порадився з пані Ніною, яка буде... Прізвище, вибачте, не знаю. Миронюк. Ніна Миронюк буде в нас сьогодні секретарем форуму і фіксувати всі наші домовленості, всі виступи і так далі. Вона запропонувала деякі питання, можливо, перенести на початок, тому що частина людей може піти до кінця. Мене цікавить, чи скільки людей, якщо можна просто підняти руку, хто не є жителями Дарниці. Окей, тобто десь у нас людей 15, близько 15 людей, не жителі Дарниці, а гості. Чому запитав? Тому що питання до жителів Дарниці. Ми можемо проголосувати там одне-два питання, які в кінці, можливо, хтось не залишиться, але хотів би прийняти в цьому участь. Це один з варіантів. Інший, ми спробуємо це вставити до спільної роботи або відразу після спільної роботи, щоб також там за годину ви могли, хто там одна, дві, три людини піде, щоб ви прийняли в цьому участь. Який є варіант? Моя пропозиція зробити це після якоїсь частини, яку ми вже попрацюємо разом. Якщо є пропозиція зробити це на початку, я готовий буду це прийняти, ми можемо навіть проголосувати. Це перше. Друге, в рамках сьогоднішнього заходу ми запросили жителів міста Києва, не лише Дарниці, для того, щоб разом побачити, що ми можемо разом спільно зробити і в Дарниці, і в Києві. Сьогодні також присутні, прийшов на сьогоднішню зустріч один з депутатів, Володимир Бохняк, якщо я правильно назвав ваше прізвище. Він попросив можливість там на початку до 2 хвилини виступити. Якщо ми не проти цього, то я як модератор готовий буду дати вам слово, тому що ну, заздалегідь це не було погоджено. Тобто, якщо не проти, ми дамо це слово. Що ми маємо, на що ми маємо вийти в кінці? Ми маємо вийти на резолюцію форуму, але на резолюцію не лише ту, яка буде в нас як документ, щось там проговорили і залишили це, а те, що буде за 3 наступні 4 місяці зроблено конкретно в районі, в Дарницькому районі. Більше того, ми розіб'ємося на групи, які дозволять нам над цим конкретно працювати і співпрацювати. Досвід в цьому є, можливість долучити не лише дарничан, а з інших мікрорайонів і районів Києва, людей, не лише Києва, а експертів, там, в тому числі, можливо, з України, також є. Мій досвід участі в великій кількості форумів по Конституції, по коаліціях різних, по антикорупційних діях, по громадянських платформах показав, що 85-90% напрацювань каналізуються і забуваються. На превеликий жаль, це констатація факту, це те, що за 3 роки відбулося. Тому хотілося, щоб наш форум призвів до того, що ми спільно станемо, можливо, одним з тих прикладів, як це перетворюється в дію. Що наші слова, які будуть опрацьовані в можливі проекти або спільні групи, вони будуть переведені в дію. В дію в конкретну, яка буде покращувати реальне життя хоча б тих людей, які тут є, і тих, хто навколо нас поблизу є. Це таке побажання, і готовий в цьому допомагати, щоб воно не втратило своєї сили те, що не працює. Тема сьогоднішнього форуму, вона була спочатку одна, майбутні Дарниці, а вийшли ми на те, що тут буква «Є»
в першому словосполученні, в першому реченні, вона має бути спільна. Тобто чи є. Не чи є, а чи є, можна лише назад. Чи є майбутні ударниці? У нас з вами, чи у окремих людей? І те ж саме можна питання ставити і по Києву, і по Україні. Чи є шлях преображення і сотворення? Про це ми проговоримо трохи пізніше. Яким чином ми можемо створити той шлях, який дозволить все те, що ми з вами робили кожен окремо, поєднати, консолідувавши наші зусилля і допомагаючи один одному, але, можливо, кожен буде працювати далі сам. Олег, можна далі? Значить, я зараз пропоную перейти до першої частини, надати виступ, якщо ви не проти, нашому депутату Володимиру. Вступне слово було побажання. Якщо немає проти, ми можемо дати 2 хвилини для того, щоб виступили. Нема? Ніхто не проти. Будь ласка, ви тоді розпочніть, і потім ми перейдемо до виступів, які стосуються найголовніших критичних проблем, в першу чергу, Дарницького району, а потім перейдемо до наступних справ і дій. Доброго дня, Володимир Вахняк, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я вибраний від Дарниці і в партії відповідаю за зв'язки з громадськістю в Дарницькому районі. Я вас хочу привітати з цим заходом, це дуже правильний захід, ці заходи потрібні. Одне одного бачити обличчя, спілкуватись, організовуватись і боротись за те, чому ми тут зібрались. Зібралися тут, не влаштовує той життєвий простір, в якому ми знаходимося, і всіх намірів є його змінити на користь громади, щоб він був екологічно чистий, щоб він був соціально зручним, і місто було для киян, а не для певної там 1% можновладців міста. Я готовий співпрацювати, підтримувати як депутат, наша фракція загалом, всі екологічні ініціативи, соціальні ініціативи. Ми є на стороні киян, тому що ми є обрані киянами за наші переконання, а не за гречку. Через то я зараз мушу вас покинути, в мене зустріч з громадою по забудові. У мене є присутні мої помічники, це Люда Бей, класно станція, щоб вас побачити. І Олесь Олійник, якщо в когось є якісь там запитання, побажання, чи просто обмінятися контактами, будь ласка, там в кінці, чи як підходьте до них, звертайтесь, ми завжди з вами і будемо разом боротись до перемоги. Дякую. Дякую вам. Дякую. Ну, далі я би хотів, щоб ми перейшли до конкретних дій. Спочатку ми думали розпочати з по-іншому формату, але ми розуміємо, що є нагальні питання, які найбільш проблемні на сьогоднішній день, і серед нас, серед учасників є ті люди, які в цьому приймають активну участь, і вони можуть зараз поділитися по 4-5 напрямках, плюс буде трошки інформації по попередніх результатах першого і другого форуму і тих напрацювань, які відбулися до сьогоднішнього дня, до 3-го форуму. І потім вже я розповім про наступне. Я запрошую до виступу Сергія Єременка для того, щоб він розповів про ту ситуацію, яка зараз сталася у напрямку знищення радіоринку на Ревуцького. Сергій, можна так? Да, Сергій без найактивніших людей, які відстоює права підприємців, і це буде сьогодні також, можливо, ще окремою темою для розмови, як дихати підприємцям, які є дуже потужною, мають бути потужною складовою розвитку і району, і Києва. Доброго дня, шановна громада. Нас тут не дуже багато, але я так розумію, що ми тут зібралися, бо люди, які дійсно не пасивні, яким не байдуже доля Дарницького району. Що хотілося б зазначити? Прохання спілкуватися з сусідами своїми, знайомими і підтягувати людей, і пояснити їм проблематику. Оскільки по ситуації у нас на ринку, скажу наступне, що київська земля багато грошей коштує і дуже цінна для забудовника. І забудовник не зупиняється ні перед чим, намагаючись будувати, де тільки можна і не можна. Вже не говорячи про наші 2-35 гектарів землі, будують на 10% 5-9-поверхові будинки. По ситуації в нас 4 місяці протистояння забудовник не відходить від своїх амбіцій.
Вкладаються кошти, вкладається протидія, як фізична, так і політична. Кожного дня стикаємося з протидією у громадських, вірніше, вибачаюсь, не громадських, а державних установах, коли на прямі питання не отримуємо прямі відповіді, коли всі ходять навколо, відповідаючи, ухиляючись від відповіді, не хоча давати прямі відповіді. Забудовника прикривають з усіх можливих боків, і починаючи від району і закінчуючи вже на державних установах найвищого рівня. Що вам сказати? Громада Дарниці має сама для себе вирішити, що їй потрібно. Залишити робочі місця 1500 людей чи побудувати 3-11 26-поверхівок, додати від 3 до 10 тисяч нових сусідів, приблизно від 1000 до 2500 автомобілів, які, я вибачаюсь, Нервуцького навряд чи де вони зможуть поставити. І вірити слову, що озеро не будуть чіпати одне, скажімо, одне з небагатьох Дарницьких озер, яке, на жаль, районна адміністрація не дає можливість привести в порядок, але все-таки воно велике. 12,5 гектарів водного плесу – це дуже гарна водойма і знаходиться в гарному місці. В принципі, люди можуть ходити туди гуляти, відпочивати, але не дають можливості це зробити. Тому ми, як підприємці, як не пасивні громадяни, повідомляємо вам, інформуємо, що у нас є ініціатива по створенню на базі підприємців кооператива. Ми будемо просити і громаду Дарницького району, і місто Києва на те, щоб розірвати договір оренди з ТОВ «Козак», який використовує землю не за цільовим призначенням. На протязі 18 років, обманюючи і дарницьких жителів, і жителів міста Києва, і держави в цілому, підприємство сховало від бюджету держави суму понад 250 мільйонів гривень, 250 мільйонів, які могли піти на розбудову нашої держави, вони просто вкрадені приватним власником. Просто вкрадені. І наразі ні правоохоронні органи, вже не говорячи Дарницького району, а навіть і міста Києва, і взагалі державні, не бажають проводити розслідування за цією справою. Тому без підтримки громадськості ми не зможемо подолати цього монстра. Також разом із своїми колегами, друзями, нашими підприємцями є така пропозиція разом, знову ж таки, з громадою міста Києва і Дарницького району. Якщо, дай Боже, нам вдасться відстояти цю землю і залишити її все-таки для того цільового призначення, яке вона є, це саме торгівля, не забудова, взяти на опіку озеро Лебедине і привести його в той порядок, який воно має бути, щоб люди могли ходити, справді там відпочивати. Не заходити за територію ринку, щоб потім дарничани казали, що там бомжатник, там, вибачаюсь, люди ходять, нужду справляють, а щоб ходити туди відпочивати. Справді озеро гарне. Є проєкт по реконструкції КП «Плесо», яке буде справді чистити воду, талу воду, дощову воду, яка туди стікає, яке воно має виконувати свої функції. Бачив особисто цей проєкт, який, правда, дивним чином співпадає з початком забудови, так, щоб ви знали, що планується реконструкція КП «Плесо», зменшення його в розмірах в 10 разів, відповідно, під забудову відводиться ще приблизно десь гектар землі. Ось ті, що в нас є 2,5 гектари, і ще гектар додається, забудовник старається, він не залишив свої амбіції. І якщо вже дійде до того, що, можливо, місто Київ за нашого сприяння, за наші вимоги проведе громадські слухання і все ж таки запитає громади Дарницького району, чи потрібні їм новий ЖК, чи можливо все-таки реконструювати і зробити нормальний цивілізований європейський торгівельний комплекс, де вже працювало в свій час 1500 осіб. А скажу вам так, що на ринку можуть працювати люди із соціально незабезпечених верств населення. І пенсіонери, і інваліди, і ті ж самі, наприклад, люди, які повертаються з зони бойових дій, які знають потреби своїх військових частин, своїх військових побратимів, які розуміють, що і як ремонтувати техніку, там є всі можливості для цього, для цієї справи.
оскільки те, що зараз знищена нижня площадка, так званий старий радіоринок, там працювали спеціалісти, які, ну, два варіанти, караваї видачі на правому березі, і тут у нас на лівому березі. Тобто наразі зараз піти зробити ремонт якихось електрозапчастин, то вам, дарничани, вже й нема куди піти. Люди роз'їхались, і тепер вам доведеться їхати на правий берег. По планам створення нашого кооперативного об'єднання скажу наступне, що ми виступили з цією ініціативою перед мером міста Києва Віталієм Кличко. Внятної відповіді, звичайно, від нього не почули, але позицію свою ми озвучили, і нам було обіцяно розібратися в цій ситуації, але розбирання всієї ситуації ми побачили 23.12.16 року, коли підприємців насильно виганяли своїх робочих місць. Всі ми знаємо і пам'ятаємо, чим все це закінчилось. Тому прохання у вас про допомогу. Ми готові співпрацювати, ми готові йти на зустріч. Єдине, що робимо висновки, що тільки об'єднавшись разом ми можемо відстояти солідарність. Оскільки, ще раз повторюю, забудовник, плануючи, наскільки я пам'ятаю, забудову на близько 9 тисяч квадратних метрів житла, ну це так, по пам'яті, він не анонсував ні нової школи, ні нового садка, ні жодної соціальної інфраструктури. Відповідно, це впаде на плечі дарничан, і маю таку думку, що людина, яка зможе дозволити собі купити квартиру в новому будинку, зробити її ремонт, то вона дозволить собі заплатити гроші, щоб свою дитину влаштувати в садочок. Куди піде дарничанин, коли вже не вистачає 20 дітям місця в дитячому садочку? Останнє. Подія, яка була за участі мера Києва, коли він на Бажана біля Великої Кишені відкривав комерційний дитячий садочок і дуже з паном Гройсманом всім хвастався, але тільки він не озвучив, що він комерційний, і що місяць перебування дитини там коштує 4 тисячі гривень. Чи багато у нас присутніх може собі дозволити дитину віддавати в садочок за 4 тисячі гривень? Тому давайте свою громадянську правосвідомість піднімати і розуміти, що це таки від нас теж багато чого залежить. І коли людина одна, то вона одна. А коли в неї є команда однодумців, ми можемо зробити багато чого більше. І насправді у владі є люди, які йдуть за людьми, які підтримують людей. І ну, от я зроблю таку рекламу присутньому депутату Київради, але все-таки, ну, з мого особистого досвіду, це єдиний порядний депутат Київради, який завжди йде людям на зустріч. Принаймні дарничанам. Дякую за увагу. Сергій, дякуємо. У мене тут прохання до всіх, в принципі, так, щоб ми вклалися по часу, десь 5-7 хвилин кожен виступає, для того, щоб ми по часу рухались, так? Якщо є менше, можна менше, то буде менше. Ми живемо в дуже цікавому районі Києва, так? Свого часу я подивився декілька днів тому фото, як виглядала, ну, Дарницький район виглядав там ще 30-40 років тому, скільки було зелених там насаджень, скільки було зелені, скільки було води. Скільки можна було зробити паркових таких просторів, де можна відпочивати, і у що зараз перетворилося, в принципі, особливо там Харківський район, там Позняки, Сокорки. Тобто, фактично, це лише будівлі, так? Тобто дихати майже немає де. Тобто, наше головне завдання зробити для себе і зрозуміти, що якщо ми плануємо тут жити далі і хочемо тут, щоб жили наші діти, онуки, то ми маємо зробити те, щоб те, що ще залишилось з точки зору екології, того, що можна зберегти, того, що можна врятувати, ми маємо над цим спільно попрацювати. Тому зараз я запрошую пана Павла Малишевського для того, щоб він... Чи є пан Павло? Немає, так? Сергій, якщо немає, то рухаємось далі. Просто я тоді пропоную пану Віктору Гайдукову та розповісти також про ситуацію, яка стосується золошлаку підвалів там Дарницької ТЕЦ. Це найбільш такі резонуючі питання, які зараз є. Ми маємо їх почути для того, щоб потім вийти на що ми маємо робити. Добрий вечір. Значить, ну, ситуація з золошлаковидвалом вже всім відома. Я просто можу пояснити, що ми зробили за останній час. І
оскільки Павла нема, зараз він, здається, що він десь має під'їжджати вже, поясню дещо саме по тому питанню по фанпиту, буквально два слова, щоб ви зрозуміли, що це клопіт не лише мешканців Дніпровського району, де він знаходиться наразі, а це більшою частиною клопіт дернечан. Ви всі місцеві, ви знаєте, стільки достатньо розу вітрів тут. І здебільше вітер дме саме з того фанпиту в бік Позняків. Більша частина часу, тобто здебільше достається нам. І ті негаразди, які там є, спалювання тих формальдегідів, воно все вилітає вночі. Дихаємо всі, якщо в когось там кондиціонери, то вони весь час не включені, вимкнені, а провітрювання звичайне, воно все до замірки, все потрапляє як треба. І летить воно на достатньо високу, далеку відстань. Стосовно золовідвалу. Значить, наразі, минулого разу ми підписували звернення до президента. Президент у нас людина така, дуже велика, вона не займається таким дріб'язком. У нас увагу звернув лише якийсь заступник начальника відділу його громадської приймальні, який розписав наше звернення на Кличках. Кличко направив її на міську екоінспекцію. Екоінспекція написала, зараз буде акт перевірки, там все побачите. Все, крапка. Оце реакція президента на звернення дернечан. Така країна. Так, чомусь ми її отримали. А стосовно того, що наразі відбувається. Наразі відбувається все те ж саме судова справа. Єдине, що за цей час Дарницький ТЕЦ вдалося отримати. Всі, хто в курсі цієї справи, розуміють, що це корупційна схема, вдалося отримати 27 січня дозвіл на атмосферні викиди. Тобто це все, що робиться. Це, на думку фахівців Міністерства природи, це все нормально. Нам навіть повідомили начальник відділу, яка безпосередньо готувала цей висновок, дозвіл, те, що, ви знаєте, ми в кабінетах, ми не можемо там бачити по всій країні, як воно відбувається. Тобто люди вже, навіть депутати деякі Верховної Ради, бачили навіть по телевізору, іноді вмикають його, ті репортажі, особливо той останній Січневий, коли два дні несло ту зубу так на Позняки, що тих будівельників Ашана не було видно, що вони там будують. І навіть наша Дарницька адміністрація це перший раз за весь час склала протокол спеціальної комісії з надзвичайної ситуації. Тут було засідання, це перший якийсь такий крок Дарницької адміністрації на зустріч дарничанам у цій справі. Це вже документ, що дійсно та надзвичайна ситуація вона була. До того влада звертала увагу на те, як на балачки, які пошелкувати хлопців і дівчат. А це вже в нас документ за підписом пана Лазарова. Є проблема в нас в чому? У нас є дослідження, яке нам надали там окремі депутати. Воно стосується безпосередньо прилеглих до того золовідвалу будинків по вулиці Драгоманова і Толбунівській, там вчинки трохи, по яких за перше півріччя минулого року є така тенденція до 2,5 разів збільшення захворювань дихальних шляхів, дихів алергійних реакцій, шкіряних і нервової системи по відношенню до того ж періоду 2015 року. Ми це пов'язували, крім того, що ми нарешті до січня у всякому випадку самі болючі проблеми по хімічному складу тої зали, тої освітленої води, яка витікає в Дніпро. Дізналися, що там у нас є. Це робилося в державних лабораторіях. Це лабораторії акредитовані в достатньо високого рівня. Тобто всі фахівці, хто стикається з цими справами, вони розуміють, що сперечатися з цим не можна. Єдине, з чим сперечається на сьогодні, те, що це пов'язання тої хімії, яка нас оточує, з тими хворобами, ніби його не існує. У нас є
багато розумних активних людей. У нас є так присутня тут пані Світлана Вовк. Вона нам порадила дуже простий вихід з цієї ситуації. Ну, це можливо. Звернутися до Академії медичних наук, до пана президента Цимбалюка з проханням посприяти нам у дослідженні цієї системи саме закладами науковими його академії, які відразу разом з хімією досліджують питання захворювань. Тобто це можна зробити в одному комплекті. Ми підготували звернення до пана Цимбалюка. Ось його зараз там показують вам, якщо у вас є можливість мене слухати і трохи читати. Тобто, ну, ситуація яка? Тобто ми описуємо всю ситуацію, що в нас склалася, бо пан Цимбалюк, може він того не знає, що у нас пускується. От, докладаємо туди всі протоколи дослідження, які у нас є. Ну і оскільки всі ці заклади, вони мають де заробляти гроші, щоб працювати, у нас є на сьогодні один з переможців конкурсу в бюджет участі міста Києва. Це проєкт «Екологічний десант». В ньому закладено було гроші розрахунково на 5 експертиз, і цього може, в принципі, вистачити на деякі дослідження, ну, вкладаю, що може на всі, навіть для того, щоб з'ясувати, що хоч щось впливає на здоров'я дальничан, аж на наш якийсь курорт. От, це звернення я там уже розміщу на тому столі, там два примірники, будь ласка, кого є бажання, там можуть лишити свої автографи. Єдине прохання, щоб коли лишаєте автографи, або дописувати адресу, або якийсь телефон, або деякі, ну, державні установи, ну, в принципі, це правильно, вони вимагають, щоб людина не просто прізвище, ім'я, по батька, а ще якісь реквізити, щоб можна було перевірити, чи це не якісь там тітушка, а все звичайна, нормальна і реальна людина, яка існує, яка дійсно здатниця і таке інше. Ну, от така ситуація. Це по цьому зверненню. У нас запланований, була зустріч, точніше, два тижні тому з Держсекретарем Мінприроди. Він нас чемно вислухав, годину він нас слухав, задавав питання. Обіцяв за тиждень дати відповідь, чи він щось зрозумів і буде якось з'ясовувати з цими питаннями нашими. Але вже пройшло майже два тижні, тобто ми в середу в нього вже, то він приймав нас замість пана Семерака, в середу в нього його особистий прийом. Ми записалися вже на цей прийом, тобто в кого є бажання, тобто ви можете так само записатися на той прийом, тобто там запис триває десь до кінця понеділка, точно буду записувати. От, і одне з таких наболілих питань – це судова справа. Значить, за цей час у нас був яскравий приклад в Київському апеляційному адміністративному суді. Приїхали люди з Київської області, які боролися за ліс навколо свого села, за своє село взагалі. Вони приїхали всім селом. Тобто на сьогодні в суд хожу я, ще двоє-троє людей, які приходять там, хто група підтримки така, а хто просто, ну, забезпечує фіксацію процесу на камеру. Якщо прийшла якась частина давниці в то судове засідання, то у нас було б шансів більше, бо судді в цій справі вони не заангажовані на сьогодні. А в будь-якому випадку навіть і ангажементи вони якось мляво виглядають на тлі, там, коли приходять сотня, дві, три людей. Тобто це справа така, що хто досі не зрозумів, що це поступовий такий загальмоване трохи вбивство людей. Тобто, якщо хтось вважає, що у нього нічого на сьогодні не сталося з його здоров'ям, здоров'ям оточуючих, родичів, сусідів, то я вас завірю, що той пил летить. Нам навіть вчора один такий дуже поважний екологічний діяч, такий трохи продажний, правда, але ж фахівець в своїй справі, пояснив, що він летить на відстань до 20 кілометрів. Тобто вдарниця, навіть до бортничів він долітає, і за виміреннями Дарницької ТЕС, за іншими там трохи більше навіть. Тобто вдарниця показує, що в них 40% цієї залі двоокису кремнію, а в деяких заливідвалах такого щастя, то трохи більше, до 70. Тобто що це таке? Це бите дрібне скло, яке навіть воно не має ніякої активної собі
речовини, воно просто ріже легені, і людина просто, легені зменшуються, людина не відчуває ніякого болю, легені зменшуються, серце працює більш напружено, і людина в 30-40 років вмирає від серцевої недостатності. Вона навіть не чує, що з нею робиться. Просто вона трохи частіше б'ється серце. От і все. А б'ється воно недовго. І я останнє, тобто, щоб я оголошу, коли у нас судове засідання. В принципі, є в Фейсбуці, багато хто з вас користується Фейсбуком. На всіх майже дарницьких ресурсах ми зазвичай розміщуємо таке оповіщення. Тобто це 14 березня буде судове засідання. Це адреса окружного адміністративного суду міста Києва, вулиця Петра Болбочана, це біля Суворовського училища, зараз здається, по-іншому, це імені Богуна. От, на 9-ту годину, тобто справа номер 826-301-16. Я потім, може, десь напишу, щоб ви знали, що це, і відслідковуйте, будь ласка, за Фейсбуком ті об'яви. На сторінці форуму вони теж завжди з'являються. Дякую. Я прошу, якщо можна, ми зараз просто поговоримо, потім ми зробимо, коли буде робота така спільна в групі, ви зможете задати, підійти конкретне питання. Тобто можна буде відволікти. Можу почути як пропозицію, можна дати? Добре, давайте я... Пане Вікторе, одне питання тоді, добре. Просто з вас питання можуть забрати потім більше часу. Так, я просто хочу звернути увагу, що влада не реагує. Моє прізвище Гайдук Валерій, так? Я хочу сказати, що влада не реагує на питання, які пов'язані там з життям, здоров'ям і так далі. Тільки реагує, коли питання стосується фінансів, бізнесу і так далі. Тобто, як може дерничани, як можуть на це вплинути? Ви сказали, можливо, я задам питання таке, риторичне, десь і дуже хтось буде сміятись. Звідки взялися ці золовідвали? Ну, цим золовідвалам вже багато років, з 59-го року. Вони зараз, знову вони їх... Вони експлуатуються і... Звідки туди... вони взялися? Від вугілля. Від вугілля. Питання про що? Всі дерничани платять за світло і платять за тепло з розрахунку тарифів, мається на увазі, що 70% складової складає вартість газу. За світло один раз за газ заплатили, і супутній товар у нас є опалення, який йде, який ми платимо. Ми другий раз платимо знову з розрахунку 70% за газ. Ну, це арифметика. Я поясню до чого, тому що кожна ТЕЦ і кожним киянам, наприклад, ПНЕНЕРГО виставляє свої тарифи. Я до чого приведу. Справа в тому, що вугілля вдвічі дешевше, ніж газ. Тобто ми двічі платимо, не зрозуміло за що. Друге, що двічі дешевше, ніж газ. Якщо, наприклад, ми маємо такі умови для життя. Олег, я вибачаю, звідки у вас дані, що вугілля двічі дешевше, ніж газ? А я вам кажу, подивіться, будь ласка, я вам скажу, що двічі дешевше сьогодні. По схемі Роттердам Плюс вже не так. Ні, я до чого... Питання, тому що ви зараз лиця. Питання... Не знайшли жодного питання за 3 хвилини. Я пропозицію... Давайте один на один поговорити. Я пропозицію хотів сказати. Будь ласка. Коли кияни або дерничани відмовляться платити за тепло за таким тарифом, безпідставним, коли там немає вугілля, немає цих, тоді вони відчуються, розумієте? А інакше економічно. Це пропозиція така вже була насправді. Ну, це справа кожного. Ви знаєте, на сьогодні я не можу закликати людей до таких дій. Ну, просто не можу. Ви це озвучили, дякую. Я дякую. Я до цього просто додам, щоб зробити перехід. Дивіться, для того, коли ми закликаємо один одного щось не робити, ми маємо запропонувати, що ми маємо тоді зробити. Тобто якась альтернатива має бути. Коли альтернативи немає, ми просто констатуємо проблему, або говоримо, не поробіть цього, частина людей не зробить, до них прийдуть. І виставлять їм і рахунки, і прийдуть там служби різні. Навіщо? Потрібно спочатку підготувати конкретні проекти. Вони є, до речі, про це трошки зачіпимо трошки пізніше. І тоді можна зменшувати тарифи в кожній будівлі. Але тут має бути залучена більша спільнота, там ОСББ, ОСН і так далі. У нас нема Павло Малашевський, так і не з'явився, я так розумію.
Якщо можливо, просто ну, ми пропонували, що він виступить, тому ми орієнтувалися на нього, так? Добре, тоді ми потім беремо можливість. Я просто зараз пропоную замість Павла дати... Дивись, якщо Павло буде і він планував виступати, то він виступить. Ми дамо йому потім в другій частині виступить. А зараз я просто пропоную пані Світлана Вовк, щоб вийшла. Вона не планувалася, але нещодавно пройшла... Сергій. Пройшла дуже потужна така напрацювання відбулися спільноти жіночої спільноти вдарниці, де Світлана дуже активно і співпрацює, організовує, координує процеси, наскільки ми знаємо. І от ми хотіли, щоб ви за 5-7 хвилин поділилися тим, що напрацювали на останній такій спільній зустрічі по напрямках, і що вже є як напрацювання, і які проблеми є. Дякую за те, що дали слово. Я представляю жіночий клуб на Позняках, а також громадську організацію «Точка росту. Освіта і наука». Отже, відносно напрацювань жіночого форуму, який відбувся 19 грудня минулого року, власне, перше, що ми пропонували, це пожвавити, активізувати соціальну роботу в районі. Оскільки у нас на сьогоднішній день є проблеми з матеріальним і організаційним забезпеченням. Що мається на увазі? У нас є центр сім'ї, який розташований в 309-й школі. І зараз, оскільки існує рішення міської ради перевести, тобто звільнити всі школи від подібного роду організацій державних, значить він виселяється і буде знаходитися в районі Старої Дарниці. Таким чином, Позняки, Осокарки і Харківські залишаються загалом без приміщення, в якому організовувалися зустрічі громади, зокрема проводилися тренінги, і не лише для жінок, а загалом для мешканців нашого цього, скажімо так, ближнього кругу. І, власне, питання полягає в тому, що ми пропонуємо організувати центр суспільний або громадський, і, зокрема, в контексті цього центру ініціювати діяльність жіночого центру. Чому? Тому що проблема на сьогоднішній день жіноцтва, материнства і дитинства є надзвичайно проблемними. Точніше, проблеми є проблемними, так? І пов'язані вони, в першу чергу, з тим, що погіршилася економічна ситуація. На сьогоднішній день, ви знаєте, що безробітних близько 10% населення України, в Києві аналогічна ситуація, і 60% з цих безробітних – це жінки, і однозначно вони значно важче знаходять собі роботу. Власне, таким чином це впливає і на доходи сім'ї, і на психологічні чинники. Ось. І діяльність подібного жіночого центру дозволить підвищити мотивованість жінок, дати їм можливість розвивати свій малий бізнес, можливо, працювати над якимись проектами громадськими. І, я ще раз наголошую, 50% населення Києва – це жінки. Отже, від того, як почувається ця частина населення, власне, залежить і добробут не лише і мир в родинах, але і економічне зростання в місті. Перше. Друге. Питання пов'язане з облаштуванням притулку для жінок, які потрапили в складні життєві ситуації. На сьогоднішній день статистика така, що міліція за минулий рік зафіксувала понад 500 заяв про вчинення відповідних дій насильства. І, зокрема, близько 400 з них розглядається спеціалізованими органами. Я до чого це кажу? В Дарниці немає подібного центру, немає приймального відділення на випадок, власне, коли жінка потрапила, була побита своїм чоловіком улюбленим. А ви знаєте, що, в принципі, 80% насильства щодо жінок творять, власне, близькі люди, чоловіки, мають на увазі
чоловіки не як чоловіки, а одружені, так? І близькі особи, коханці і так далі. Отже, на сьогоднішній день це проблема нашого району, і отже, нам необхідно знайти приміщення для цього, знайти фінансування і запобігати насильству в сім'ї не лише балачками, як це відбувається на сьогодні, але й практичними діями. Ми підготували відповідний проєкт, я сподіваюся, що наш форум підтримає це. Далі, наступна пропозиція стосується активізації жіночого підприємництва в контексті тих питань, які я вже розповіла щодо безробіття і так далі. Що мається на увазі? Мається на увазі введення так званого принципу позитивної дискримінації саме для жіночого малого підприємництва. Тому що якщо ось, наприклад, у нас тут виступали люди з радіоринку, так, якщо у них спитаються, скільки у вас підприємців жінок працює, я думаю, що там пропорція буде десь 10-15% жінок, а все інше чоловіки. Так ось, ну, скільки? Ну, я думаю, що якби місто власне використала цей принцип і компенсувала, припустимо, орендну плату жінкам на приміщення, де вони ведуть бізнес, або частину її, а також відсотки за кредитами, то, я думаю, жінки б погодилися на подібні умови. Так чи ні? Вас цікавить така програма від міста? Ні? А ось. Тобто... Ну от бачите, ось, будь ласка, вам типовий сексистський вислів, який ми почули тільки ж. Да. Остання проблема, вона стосується безпосередньо упорядкування нашого середовища. Це, зокрема, облаштування дитячих майданчиків для заняття спортів, облаштування паркувальних міст, а також пішохідних переходів. Ми вийшли з конкретними пропозиціями, як робити, як проводити моніторинг і так далі. Все це буде внесено безпосередньо в письмову частину нашого форуму. Прошу вас підтримати ці декілька пропозицій і надати поштовх для розвитку жіноцтва Дарниці. Дякую за увагу. Дякую, пані Світлана. Дійсно, зараз по всьому Києві активізувалися жіночі спільноти, які почали займатися тим, що вони, розуміючи, що частина чоловіків пішла зараз, вона зараз на сході, частина чоловіків займається тим, що заробляє гроші, для того, щоб приготувати родини. Жінки взяли на себе відповідальність в соціально-громадянському секторі все більше і більше долучатися до всіх процесів. Тому ми маємо це враховувати і маємо не просто долучати до цього процесу, а разом випрацьовувати і захищати і ваші права як жінок, і в тому числі знаходити можливість долучати до процесів управління містом або управління районом. Я думаю, що ми це будемо робити далі. У нас ще два виступаючих по першій частині. Це Михайло Потилицький. Всі знають, що відбувся бюджет участі в Києві. І в Дарницькому районі, якщо я не помиляюся, 6 проєктів отримали можливість підтримки від бюджету участі. Є пане Михайло? Так? Будь ласка, якщо можна, я би хотів, щоб ви за 5-7 хвилин вклалися. Добре. Доброго дня усім. Мене звати Михайло Потилицький. Я є автором петиції про створення екопарку на Осокриках. Можливо, хтось чув про цю петицію, знає. Ось, пан Сергій Кузенко, який мене запросив сюди, трошки, не скажу підставив, а скажімо, поставив мене перед фактом, що я маю розповідати не про екопарк в Дарницькому районі, а про бюджет участі. В принципі, що я можу розповісти про бюджет участі, тому що я був учасником воркшопів, на яких напрацьовувався механізм цього бюджету участі, тому я дещо можу прокоментувати. Зараз завершився перший етап, давніше завершився перший етап першого циклу бюджету участі в місті Києві. Що таке бюджет участі? Це коли громада, хтось активний з громади висуває проєкт,
громада підтримує проєкт або не підтримує, і ті проєкти, які отримали підтримку громади, вони фінансуються містом, з бюджету міста. Це не означає, що хтось отримує на руки гроші. Так? Не активісти отримують на руки гроші, а комунальні організації, які на балансі мають ту чи іншу територію, де планується реалізувати проєкт, вони отримують гроші і під контролем автора проєкту, в принципі, цей проєкт може буде профінансований і реалізований. А перший тур бюджету участі в Києві, він, в принципі, знаєте, перший він комом пішов трохи, і дуже багато проєктів, ну не скажу дуже багато, а частина проєктів, які пройшли, сталося так, що земля або об'єкти, які пропонувалися реалізувати на певних ділянках в Києві, вийшла накладка, що ця територія, земельні ділянки, вони вже здані комусь в оренду, або там вже щось існує, або вже якісь проєкти там аналогічно реалізовуються. Та, конкретно в Дарницькому районі є проблема з реалізацією озера Качиного. І, наскільки я поінформований, Департамент фінансів не має бажання фінансувати проєкт екопарк озера Качини, тому що ця ділянка відведена під забудову. Всі ми знаємо цю ситуацію, власне, і чи буде профінансовано, тут треба насправді боротися, треба виборювати своїми силами, своїми максимальними докладати максимум зусиль, щоб вибороти все-таки фінансування, за яке проголосувала громада. Хочу наголосити на наступному, що скоро, буквально в квітні місяці, почнеться другий етап громадського бюджету в місті Києві, і можна буде подати проекти, нові інші проекти. Якщо в когось є ідея, в когось є бажання зробити десь благоустрій довкола озера, який не, можливо, цей проект не прийшов на першому етапі бюджету участі, можна буде подати новий проект, врахувати всі помилки, всі типові питання, які виникали в першому турі бюджету участі, так званий громадський бюджет, і можна буде просунути, пролобіювати якісь втілення якогось проекту, який важливий для нашого Дарницького району. А особливість другого туру бюджету участі в чому? Будуть проекти малі і будуть проекти великі. Малі проекти – це проекти, якщо я не помиляюся, на реалізацію яких треба до 300 тисяч гривень. Великі проекти – це будуть проекти вартістю до 3 мільйонів гривень. В першому турі максимальний бюджет на один проект був 1 мільйон гривень, і не було градації на великі і малі проекти. Одночасно голосувалися проекти вартістю 50 тисяч гривень і 1 мільйон гривень. А в другому турі цього не буде, проекти розділять на великі і малі. І, в принципі, це має якось розділити, скажімо, невеликі місцеві ініціативи і розділити більш глобальні проекти і дати більш глобальним системним проектам можливість до реалізації, до повноцінного фінансування. Я особисто хочу в другому турі запропонувати подальше в районі зробити благоустрій довкола озера Відбірна, яке є на дачних осокорках. Я займаюся підприємництвом в сфері активного екологічного туризму і займаюся екотурами на водними екотурами на каяках. Можливо, хто бачив прокат на Славуті чи на осокорках на пляж. Ось то все моє. І я дуже часто гуляю на каяках по воді. І, власне, оце озеро Підбірне, яке починається від АТП, якщо ми беремо Славутич, да? Станцію метро Славутич, і ці водні канали, вони тягнуться. Перша частина – це озеро Підбірне, це до вулиці Колекторна Мастика. Там, в принципі, на цій дамбі, там є дамба, на цій дамбі закінчується вулиця, або починається вулиця Колекторна, і далі вона переходить в вулицю Мастика. Ось, і в мене є ідея
подати проєкт, щоб це озеро підбігне, щоб його привели в належний стан, вичистили і, можливо, зробили проєкт парку і в першу чергу в парку, скажімо, ставити лавочки, зробити освітлення, прикласти навіть мінімальну велодоріжку, щоб доріжка вела від Південного моста і по вулиці Колекторна десь в сторону Гмирі. Я попередньо обговорював ці ідеї з активістами, які лобіюють розвиток велосипедних, які цю ідею підтримують, тому, в принципі, шанси є. А що важливо знати по проєктах бюджету участі? Не варто подавати 10 проєктів від себе, не варто подавати навіть 2-3 проєкти. Тому що якщо ви подаєте 2-3 проєкти, в кожної людини є 5 голосів на підтримку 5 проєктів, відповідно, ви один можете підтримати 5 проєктів. Так? Коли ви подаєте 2-3 проєкти, відповідно, у вас є коло знайомих, коло друзів, і ви просите кожного з них проголосувати за ці 2-3 проєкти. Але ви не можете тоді вже залучити нових друзів. Тому що і запросити друзів підтримати інші проєкти у вашому районі. Практика першого туру показала, що найкраще працює схема, коли два проєкти суміжні по тематиці, або схожі по тематиці, або по розташуванню в одному-другому районі, скажімо, є якісь точки дотику, коли два проєкти домовляються і просять свою аудиторію підтримати один одного. Ця схема працює найкраще. Так дуже гарно прийшли проєкти від КПІ, тому що спільнота студентів КПІ вона надзвичайно велика, і вони підтримали своїх. Там 5 проєктів від КПІ набрали найбільше. Дуже багато голосів набрали в першому турі бюджету участі набрали проєкт освітлення вулиці Центральної на Осокарках. Відповідно, якщо домовитися з спільнотою дачних Осокарків, що вони підтримують, скажімо, Дарниця підтримує проєкт дачних Осокарків, замін просити мікрогромаду дачних Осокарків підтримати проєкт в частині десь на вулиці Драгоманова, так? Або десь парку партизанської слави, або десь біля озера Лебедини. В принципі, оця схема, коли кооперуються різні проекти, вона є найбільш дієвою. Це показує практика і Львова, і практика першого туру бюджетного участі Києва. Кооперація і співпраця між проектами. Це дає змогу виштовхнути лідерів проекту, які є потенційно цікавими для регіону. І, в принципі, щоб проєкт був успішний, щоб за нього проголосували, він повинен адресуватися, скажімо, до максимально широкого кола людей. Практика показала, що якщо є проєкти, скажімо, по обладнанню спортивного майданчика десь біля якогось садочку, їх дуже важко проштовхувати. Тому що таке питання зачіпає відносно мале коло осіб. В принципі, це реально, але треба дуже-дуже багато працювати над промоцією цього проєкту. Я заохочую всіх подавати свої проєкти. Дивіться, чого не вистачає в нашому районі. Скажімо, можна запропонувати, тому що по екологічній темі дуже класний проєкт, який прийшов в першому турі, це екологічний десант. Там всього-навсього 5 цих тестів, 5 кроків, сказали. Я думаю, що для Дарницького району потрібно значно більше екологічних експертиз. Так, ну, 5 експертиз. Ну, в принципі, 5 експертиз. Я якраз, власне, автор екологічного стажу, так? Нас передбачали це стажу, ми це обговорювали. Було включено 10 озер, 10 ґрунтів біля цих озер, також повітря. Тобто, в принципі, Саша, так, Паша мені давав реальні ціни на експертизи, і ми включали 10 озер. Наскільки нам вистачить тепер по факту? Що я хочу сказати, дуже класна тема, я особисто голосував. Це чудово. Я особисто голосував за ваш проєкт, дуже радий, що він прийшов. Ось, можна цю тематику і далі розвивати, і можна, скажімо, для
визначити, у вас вже є досвід, хто буде робити ці проби і, в принципі, проштовхнути в наступному турі закупівлю обладнання для моніторингу екологічного стану в районі. Тобто, проштовхнути проєкт на 3 мільйони гривень. Саме так. Дивіться, хочу ще запропонувати. Зараз ми фактично першу частину закінчимо. Ще її завершить Сергій Куценко, який є одним з тих потужних організаторів, який все це запропонував провести. Перший, другий, третій форуми. Він його вже знає весь Київ і не лише Київ. Та вже вся Україна знає, що таке озеро Качина. Та. Так ось. Дивіться, я просто додам до того, що сказав пан Михайло. Є дуже цікава річ. Кожен з нас, кожен з вас робить дуже важливу якусь справу. Він для себе її вибрав. Якщо хоча б ті люди, у кожного з якого є проєкт, не буде один одного підтримувати, ці проєкти дуже важко буде просувати. Але проблема ще є в чому? Чи є на сьогоднішній час план розвитку або план перетворення Дарницького району або якихось мікрорайонів району? Да? На найближчі 20-50 років, як він має виглядати, як Дарниця має виглядати. Те, що я, кого б я не питав, мені кажуть, такого немає. Ну, є по забудові, але немає загального такого розширеного гармонійного плану, да? Розвитку і творення Дарницького району. І ось тут питання проєктів різних сьогодні, проговорити їх, зафіксувати. Ми зараз перейдемо до цього. Я просто пропоную, щоб, дякую, пане Михайло, щоб Сергію трошки розповів, що було на першому-другому форумі. Завершив першу частину, відразу переходимо до другої. Дякую. Дякую, що всі зібрались. Насправді я довго не буду говорити, бо все почалося дійсно з озера Качина, коли ми вийшли захищати природну водойму, нас не чули. Потім громада вирішила якось посилювати свої сили, да, організувалися в громадську організацію, знову не чули, знову кажуть, хто ви такі. Потім ми вирішили створити перші форуми, провели, знову нас не чують, бо на першому форумі ми підняли питання зупинити свавілля забудовників. Ми написали резолюцію, нас не почули. На другому форумі ми підняли питання екологічного стан навколишнього середовища і проблеми екології в Дарницькому районі. Ми оголосили Дарницький район районом екологічного лиху. Нас знову не почули, і ми тоді зрозуміли, чому це так відбувається. Тому що насправді хто представляє наші інтереси? У нас тут 20 депутатів Київської міської ради, у нас 2 народних депутати Верховної Ради, тобто 22 потужних людини, які мають насправді представляти наші інтереси. Ви бачили, сьогодні приходив Володимир Пахняк. Тобто є депутати, які дійсно представляють інтереси, є депутати від самопомочі, але якщо б 20 депутатів Київської міської ради, а всього в Київській міській раді 120 депутатів, вони насправді представляли інтереси дарничан, повірте, не було б такого будівельного свавілля, не було б такого екологічного лиха в Дарницькому районі. І питання дійсно вкрай важливе, бо через нашу громадянську позицію, через те, що ми змогли об'єднатись, вся країна, весь Київ дізнався про те, що існує золовідвал. До цього часу всі мовчали, все було дуже добре. Тільки через те, що люди за один день зібрали 5 тисяч гривень і провели незалежний аналіз води в природній водоймі, ми зрозуміли, що перевищення Ванаді, Мишіку, Селеновці, водоймі озера Гарячка в 15-20 разів вище, ніж гранічно допустимі норми. А тут людям бухівують житло, тут людям продають, і представники літа-центру кажуть, у вас чудово озеро Гарячка. Так от, чудово озеро Гарячка, де ми їм пропонували відпочивати разом з тими депутатами, які пропонували це, виявилося смертоносним для, не тільки для жителів, для всієї України. Вода з озера Гарячка потрапляє безпосередньо в Дніпро, про це всі мовчать. Вода з озера Гарячка потрапляє в всі природні водойми Дарниці, всі мовчать. Там купаються діти, там купаються дарничани, люди загорають разом з дітьми. Звідки береться рівень такої захворюваності? Ви знаєте, що зараз рівень захворюваності, хронічних захворювань в Дарниці зріс в 2 рази.
Це загрожує всьому Дарницькому масиву. Ми за декілька років, я думаю, вже це найбільш такий буде масив, в якому буде онкозахворювання. І це розуміють лише дарничани. Можна влада про це не чує. Тому я завершую. От цей форум, він хоча й третій, але ми зрозуміли, щось у нас не те. Чому нас влада не чує? Щось ми робимо не те. Нам потрібно щось зробити таке, щоб ми нарешті, по-перше, дізналися один про одного. Ви чуєте, скільки багато проблем. У нас за цей час з'явилася Ревуцького. У нас з'явилось, ну, озеро Гарячка, давно ми займаємося. Бюджет участі. Наші проєкти там не чують, скільки нам зусиль ми витратили для того, щоб нарешті там і екіпаж з'явився, і екологічний десант, і багато-багато інших проблем. Тобто потрібно що? Об'єднання, координація зусиль. І саме заради цього ми вирішили створити цей третій форум мешканців Дарницького району і присвятити йому самоорганізаційним питанням, що нам зробити і як скоординувати зусилля. Повірте, в Дарниці дуже багато людей, Дарниця багато людьми. Людьми ініціативними, відповідальними, людьми креативними. І наша біда поки, а може і наша сила в тому, що ми поки були роз'єднані, ми не чули. І завдання от саме цього форуму, щоб ми надали можливість кожному дарничанину, щоб він розвивав свій творчий потенціал. І повірте, коли кожен дарничанин підключиться до цього процесу, повірте, Дарниця стане самим потужним районом в місті Києві і взагалі по Україні. Тому я передаю слово, дякую за слово і передаю слово. Дякую, Сергію, за твою активність і за те, що робиш. Дивіться, у нас перша частина майже завершується. Пан Павло не з'явився, і є пропозиція 5 хвилин, щоб ту тему, яку мали висвітлити, пане Павло, то висвітлила людина, яка займається також. І ми завершуємо цю частину, я розповідаю, що далі робимо, як ми разом зараз можемо розпочати процес саме консолідації і координації взаємних, скажімо так, співпраці в районі, в Дарницькому, в своїх мікрорайонах і по своїх напрямках. Я підкажу про це. Добрий вечір, уважаемые соседи. Меня зовут Ирина Генералова. Мы к вам пришли по-соседски из Днепровского района, потому что завод замечательный Фанфлит, наша проблема находится в Днепровском районе, как бы территориально там больше относится к нам официально. Значит, краткая история вопроса. Этот завод был 108 лет назад построен далеко за пределами жилой черты города Киева. Вот, естественно, за это время город разросся, дома со всех сторон, со стороны Ленинградской площади, со стороны Березняков, со стороны Поздняков, подступили к нему практически вплотную. Вот, завод этот за эти 108 лет, если честно, у меня создается такое впечатление, что в принципе не модернизировал свое оборудование. По официальной бухгалтерской отчетности у них износ основных средств составляет 80%. Вот. Завод декларирует наличие у себя каких-то очистных фильтров и так далее. По факту выбросы его никоим образом не очищаются. Вот. Мы где-то, наверное, года полтора назад или два заинтересовались, чем у нас так постоянно воняет. Вот. Провели, вот, начали там писать какие-то инстанции, экоинспекция, Днепровская РДА, везде все замечательно, все, Минприроды, все хорошо. Вот. Прошлой осенью мы провели, мы на самом деле являемся объединением жильцов, громадянскую организацию, вот, и мы збираємо кошти власні на наші якісь заміри, на юридичну підтримку. Вот, і ми зібрали кошти і зробили власні заміри, акредитованої лабораторії. Ці заміри показали, що рівень
вибросу формальдегіду перевищає ПДК в три рази. Ну, мне как бы рассказывать людям, которые, в общем-то, в экологической тематике разбираются, что такое формальдегид, не надо, но это, скажем так, не сразу он убивает, но в среднесрочной и долгосрочной перспективе это, безусловно, онкология. Вот. Ну, также начали болеть дети, потому что дети к этому более восприимчивы. Вот. Люди поэтому еще начали бить тревогу. Короче говоря, когда мы начали в этом всем разбираться, то оказалось, что еще, например, в 2015 году было постановление суда о прекращении деятельности Фонплита. Вот 8 февраля этого года Фонплит проиграл очередную апелляцию в суде, экоинспекция подавала иск, они подавали апелляцию. В общем, с 8 февраля в очередной раз завод не должен работать, он работает. Вот. Бороться с мы с ним, естественно, можем только законными методами, хотя руководство завода настаивает на том, что мы рейдеры. Ну вот можете посмотреть, я, Ира и наша маленькая Варя, три рейдера пришли тут с вами разговаривать. Вот, якобы это земля, там я уж не знаю, кому понадобилась. Вот. На данном этапе о чем мы пришли вас попросить? Во-первых, ну мы уже многим из вас раздали наши листовки с адресом петиции, которую мы на сайте Киеврады создали. Я вот тут их положу, там, если кому-то не досталось, можете взять, может, подписать. Там еще есть. А мы сайт создали вот, с информацией, с финансовыми отчетами, там есть его адрес тоже. Вот, это первое. Второе, мы на самом деле уже сейчас кооперируемся с жителями Дарницкого района по экологическим проблемам. Вот. И хотели попросить вас, что когда мы будем какие-то там проводить акции возле Фонплита, возле там, Минприроды, там, Киевской администрации, вот, чтобы вы нас просто поддержали своим физическим присутствием, потому что на самом деле у нас получается, что вот Киеврада заседает, создана рабочая группа, все хорошо, спасибо большое, но она заседает раз в квартал, а мы весь этот квартал круглосуточно дышим этой гадостью. То есть мы как бы понимаем, что мы в конечном итоге, скорее всего, петиция у нас о том, чтобы вынести завод опять за черту города Киева. На самом деле восстановить статус-кво 100-летней давности. Вот. Глава рабочей группы, здравствуйте. Напомните мне, Новиков? Нет, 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 женщина от самопомощи. Сандалова, да. Ну, вы знаете, мы оптимисты, нам деваться некуда. Я коротко, что-то с вот, да, сейчас, одну секунду. Вот, в общем, мы на самом деле просим вас, подписать петицию, попросить своих знакомых, семьи подписать петицию, и, б, поддерживать нас, если можете, просто участием в наших акциях. Все, спасибо вам большое. Дуже дякую. Це проблема, які вже в тому числі стосуються не лише одного району, вони починають нас об'єднувати з іншими районами для того, щоб вирішувати ці питання. Дивіться, в нас по плану було заплановано, щоб ми зараз зібралися і увійшли в стан такої спільної роботи. Зараз пропозиція Сергія і ще декількох людей, щоб все ж таки ми зараз поділилися ще однією інформацією, да, що саме включило форум, бажання створити, як можна швидше провести форум, приєднавшись і долучившись до тих процесів, які вже відбуваються в країні і в Києві. Просто так сталося, що я є одним з тих людей, які над цим працюють. Ми створили таке коло, яке називається «Коло однодумців та довіри». Хотіли створити нові коло довіри, вийшли на коло однодумців довіри, це називається тепер група «Код Є». Там є і підприємці, і активісти, і різні спільноти. І ми почали працювати над тим, що відбувається зараз в країні. І я зараз спробую за 10 хвилин розповісти вам про те, що ми пропонуємо з точки зору того, щоб можна було перейти до наступного такту. Олеже, можна тебе попросити, щоб ти включив презентацію громадського потокового сценарію? Там якраз є елементи того і констатації того, про що сьогодні йшла мова. І що, на наш погляд, необхідно зробити для того, щоб вийти на інший шлях.
Щоб ми отримали результати, не просто констатували кожного разу і розуміли, що нічого не вирішується майже. Або якісь елементи просто потрошки робляться. Що таке громадський потоковий сценарій? Зараз розповім. Можна далі, Олеже. Ми проаналізували групою, яка займається майбутнім. Проаналізували, я просто ще працюю разом з Олегом Проніним в рамках проєктів майбутнього України. Інтелектуалів, філософів, Дацюк, Романенко, Нікітін, Чудновський. Група людей, яка Україні задає зараз рамку майбутнього. І коли ми почали, побачили, що відбувається в Україні, ми зрозуміли, зараз готуються три сценарії, які можуть відбутися. І на початку року ми почали працювати над тим, щоб проаналізувати, що відбувається в Україні. І ці три сценарії, якщо вони стануться, вони можуть розвивати Україну на частки. Можна далі. Ми проаналізували суспільство. Почали задавати собі питання, що нас об'єднує. Що після Майдану відбулося? Чому не завантажилося те, що ми хотіли? Чому на наших плечах хтось вискочив в районні ради, в міські і так далі, і не допрацьовує? Чому система поглинає цих людей? І частину тих людей, які, можливо, і тут зараз знаходяться, вони частково також поглинаються системою. Система має дуже потужний егрегор. Далі. Ми живемо в державі, в якій є три речі, які заважають нам рухатись вперед. Ми фактично країна, яка рухається назад. Причому на великій швидкості. Тобто всі країни світу рухаються в майбутнє, Україна рухається в минуле і живе з минулим дуже потужно. І це велика проблема. Але чому? Тому що великий є перше, є страх. Є страх майбутнього. У багатьох людей є бажання, але не є готовність проявити волю для того, щоб рухатись в напрямку майбутнього і співпрацювати з ним. Друге – це безвідповідальність. Більша частина людей, як тільки попадає в систему управління та сервісу, не влади. Влада – це ми зараз з вами, ось ті люди, які зараз тут всі знаходяться, ми є владою з вами. І ті люди, які працюють в системі управління сервісом, сервісними функціями, це теж представники влади. Але безвідповідальність, вона сьогодні Україні не дозволяє рухатись далі. Тому що без цього ми далі не зможемо далі рушити процеси у всій країні, або хоча б в районі. І третє – це час. Ми не цінуємо власний час. От задайте собі, скільки часу в день кожен з нас просто витрачає впусту. Скільки ми б'ємося, боремось і стоїмо на місці майже. Нам здається, що ми щось змінили. Ось ці три речі заважають сьогодні Україні рухатись вперед. Чому? Ми, працюючи з часом, майбутнім, минулим і сьогоденням, вийшло на те, що ми можемо знаходитися одночасно в одному часі. Ну, всі три часи проживати одночасно. Ми готові будемо про це далі розповідати. Далі, Олеж. Ми побачили, що не лише Україна в Україні, не лише район в районі має вирішувати питання. Україна в світі сьогодні може стати або полігоном для іспитів військових, і частково частина України вже такою є. Це Донбас. Або Україна може стати місцем, де будуть різною фармакологією, різними екологічними проблемами на нас експериментувати. Або ми все ж таки зробимо інше. Ми створимо модель, освітньо-інноваційну модель, яка буде цікава світу. І ми розуміємо, що світ зараз дивиться на Україну ще з однієї сторони, що Україна дуже цікава з точки зору того, що тут щось відбувається. І Майдан це показав. По відношенню Україна до світу відноситься майже так. Там дайте гроші, там дайте гроші, там ви проінвестуйте, там нам щось дайте. Завжди дайте. Що Україна віддає сьогодні світу, але віддає з точки зору щирості і того унікального, чого немає в світі. У нас сьогодні в Україні цього немає. Такі форуми, як Дарницький форум і подібні форуми, вони мають прородити знизу ось ці зерна, що ми можемо запропонувати світу. Але це можна зробити, коли ми спільно з вами почнемо маленькі питання вирішувати, які можна прямо тут вирішувати. Сьогодні, завтра і найближчі там 2-3 тижні. Можна далі. Я не буду зараз на цьому зупинятися, коли говорять про боротьбу з корупцією. Боротися з корупцією в Україні, а в Одесі ще важче, да? Тому що там Одеса була створена на корупції фактично. Ну, тобто торгівельне місто. Така ж сама ситуація всюди. В кожній людині живе потенційний хабарник або той, хто може дати хабар. Чи потрібно боротися з цим, чи потрібно просто кожній людині в собі щось змінити? Все.
Тобто, коли людина буде чесна, щира, відповідальна і з любов'ю відноситись один до одного, то тоді, повірте мені, хабарів не буде. Люди будуть просто чесно і відповідально один до одного відноситись до всього, що оточує. Але це є великою проблемою в нашій державі, тому коли людина попадає в систему, вона не може звідти вискочити з неї. Або вискакує і їде з країни, або починає просто не звертати на це увагу, робичись маленьким. Далі. Можна далі. Там просто тут велика кількість питань. Ми себе задали питання. Ми виборювали, що на Майдані. Завтра почнуться події, 18, 19, 20 число. Ну, коли виходиш на Майдан, зараз там очі наливаються сльозами. Да, і це щирі сльози. І ти задаєш собі питання, навіщо все це відбулося 3 роки тому? Для того, щоб таке ми зараз переживали, те, що переживаємо? Чи все ж таки ми зараз перезавантажимо кожен сам себе, свій рубікон пройдемо сьогодні, наприклад, для дарничан, наприклад, для тих, хто тут зібрався 17.02.2017, то стане таким своїм власним рубіконом тут і зараз. Чи кожен піде і знову буде там займатися тим, чим він займався? Там трошечки підхопив, там підкрав, там комусь допоміг за якусь цікаву ідею або інформацію, але це буде виглядати в формі хабаря. Чи все ж таки зміниться кожен з нас, тих, хто зараз тут? Ми подивилися сценарії, які змінюють чи не змінюють систему. Що відбувається? Є декілька сценаріїв. Перший сценарій. Система влади залишається така, яка є, управління державою, да? Управлінці залишаються ті, які є. Чи змінять вони систему, чи ні? Ні, вони не змінять систему. Ну, як би це не було, вони не готові. Ми навіть там звернення написали до президента, до Верховної Ради, з проханням їх хоча б замислитися над своїми вчинками. Другий напрямок, другий сценарій. Чи вибори в Верховну Раду, чи в президента змінять систему чи ні? Ні. Вибори, жодні вибори найближчим часом не змінять саму систему. Вони змінять знов людей. А система залишиться та ж сама. І ті, хто туди зайдуть, вони інфікуються і будуть інфіковані ходити, а потім стають частково або більша частина, або менше стає такими ж самими. Третій сценарій. Їх декілька там. Це сценарії, які пов'язані з військовими подіями. Частина хлопців, які повернулися, ми назвали там добробати, вони задали питання, а навіщо нам, ну, те, що ми бачимо, чи вирішується якась проблема, чи вирішується їх навіть проблема? Ні, без хабаря знов не вирішується. Велика кількість бюджету йде поміж людей, точніше, минуючи цих людей. За що боролися? За що, що відстоювали? Другий сценарій військовий, та, він може розхитуватись ззовні, може бути всередині, це може бути патріотичний сценарій. Коли патріоти, які ще залишилися, які щирі, вони намагаються щось змінити. Ці патріоти кажуть, ми готові. Є третій сценарій військовий. Є ще, це ті, які ми побачили. Чи змінять військові сценарії в Україні систему? Ні. Єдине патріотичний, можливо, змінить відсотків 5 ми даємо зі 100, що можливо щось відбудеться. Всі інші військові сценарії не змінюють систему. Що це означає? Що жодні сценарії, які зараз існують, не змінюють систему. І ми вийшли на те, що систему можна змінити лише тоді, коли ми пропонуємо щось те, що ми чекали прородитися на Майдані. І ми запропонували громадський потоковий сценарій, можна там далі, це просто тут вже. Якщо буде цікаво, до речі, презентація – це відкрита. Вона є в інтернеті, ми можемо розіслати всім, хто готовий буде, хто дав контакти, щоб ви подивилися це, більше ознайомилися з цим. І ми запропонували те, що може створити умови по зміні системи. Кожна людина має почати з себе, це перша частина, а по-друге, це те, чого не відбулося під час, після Майдану. Це консолідація зусиль, таких як ми зараз зібралися в більшості, я вірю, що тут більше щирих людей і активних, і відповідальних. Але це не означає, що кожен має під когось підлаштуватись, під якусь політичну силу, під якусь громадську групу. Це має бути, ну, та гетьманщина, яка в Україні присутня, вона має, якщо для когось це потрібно, залишитися. Але ми запропонували зробити такий собі формат, при якому створюється простір, так людина працює сам над собою протягом 3 років. Ми зараз створили вже для цього умови, і воно вже працює в бізнесовому середовищі, в громадському середовищі. Зараз створюється новий рух, інноваційний рух юристів, які не дають хабарів в судах і виграють. Слухайтесь.
І це можливо. І юристи, які знають, як це зробити. І ми зараз по всій країні це починаємо робити. Тут немає жодної політичної зараз складової, жодної релігійної складової. Тут є одна складова. Громадянське суспільство або ось ті спільноти. Кожен з нас має знизу прородити між собою тих лідерів служіння, які серед нас є, але про яких ніхто не знає майже. І ми їх прородивши, ми створюємо умови для того, щоб один одного вони підтримували, не брехали один одному і один одного підставляли в плече. Як ми це можемо зробити? Існує екосистема. 95% українців живе в екосистемі. Гроші, матеріальне, посади, що там буде через 20 років, 30 вже навіть не цікавить. Інші діти не цікавлять, онуки не цікавлять, я поїду в інші країни. Ви знаєте, що у Франції зараз почалося, в Німеччині дуже напружені події. У світі зараз може вибухнути не менше, ніж в Україні. У всьому світі. Америка зараз капсулюється, Росія зараз капсулюється. Чому? Тому що зараз почнуться дуже великі міграційні потоки з усього світу. Особливо з азійських країн і Близького Сходу. Це буде розхитувати світ зараз. У нас такої можливості немає, ми не можемо закрити кордони, нам потрібно стати відкритими. Але, коли ми говоримо, що таке егосистема і фантом-система. Фантом-система – це коли людина імітує гарну обгортку, картинку, говорить правильні речі, а робить навпаки. Тобто вона сама собі бреше, а потім бреше іншим. Вона краще, ніж ті, хто в екосистемі. Але вони такі ж майже самі. Тому що вони імітують або обіцяють і не виконують. І далі є така карантинна зона, яку ми пропонуємо створити для тих людей, які були в системі, в управлінні. Вони мають бути експертами. Ми готові з ними співпрацювати, якщо вони не будуть влізати в всі процеси. А в громадянському середовищі серед активістів ми починаємо підіймати на всіх рівнях тих людей, які, як кожен з вас, займаються якимось конкретним питанням. І починаємо допомагати. І шукати фінансування не лише в держбюджеті, а самим створювати робочі місця, економію грошей, залучання грошей з різних джерел. Про це можна буде потім окремо говорити, я буду розсилати цю інформацію. Таким чином ми починаємо створювати ось цю екосистему, де кожен з нас, хоча б в цій спільноті, один одному не бреше. От зовсім не бреше. От я з 1 січня живу, не брешу, чесно, відповідально, щиро. Мене закидали діячі громадські всі, що так неможливо жити. Це дійсно дуже важко. Я спробував так пожити. Перші 2 тижні було важко, зараз я просто насолоджуюсь цим станом. Я можу про себе це казати, тому що це зі мною відбулося, я на собі проекспериментував, можу чесно вам сказати, що це працює. От давайте хоча б між собою почнемо ці процеси. Навколо люди будуть бачити, вони почнуть долучатися дуже потужно до цього, але ж далі. Основна мета, яка тут є, ми зовсім різні. Групи працюють різні, напрацювання різні. По-різному бачимо навіть вирішення різних питань. Тому це поліваріативність, яка існує, або різність, вона є множинністю, яка один одного нас доповнює. І наше головне завдання між собою в конкретних проєктах відродити довіру. Кожен бере на себе відповідальність за свій конкретний проєкт. Має позначити, наприклад, яким проєктом він готовий допомогти. 3-4, можливо, як ви казали, так? Там 5 проєктів проти, кому ми готові допомагати. І не витрачаєте більше час на боротьбу. Ми маємо робити те, що називається творити простір іншим. Так, якась частина людей протестна внутрішньо. Їй потрібно створити умови, щоб вона могла свою емоцію перетворити на позитивну, так? На позитивну річ, те, що буде творити. Тому ми маємо зробити так, щоб ось ці різні напрацювання, які є, ми збираємось на форумі, обмінялися думками, у кожного є план дій, обмінялися планами дій, відкрито, публічно. І кожен пішов далі працювати по своїх напрямках, співпрацюючи. Це не означає, що хтось один має бути. Але у нас є пропозиція, просто далі можна про це багато говорити. Можна далі, але декілька. Ще далі, тут просто різні беруться рівні. Головна мета, щоб кожного дня, хоча б по одній годині, в співпраці спільнот і рухів, люди почали працювати ось на цих принципах. Хоча б по одній годині, завтра по 2 години, по 3 години, повірте, працює. І нам не потрібно звертати увагу на тих людей, які в системі сьогодні нам заважають.
Нам потрібно створювати далі свою власну систему. Вона вже має свій егрегор, має вже багато людей, однодумців. Там немає одного лідера, там немає 10 лідерів. Там тисячі вже людей починають, просто вони один з одним, ми починаємо знайомити між собою. І вони починають рухати ось цей громадський потоковий сценарій. Ви можете увійти в цей потік, можете створити власний, але щоб він рухався в одному напрямку, щоб він вирішував спільні питання, тому що жити спільно, в цьому спільному місці нам. І якщо я тут не буду жити через 20 років, я маю сказати, я не буду тут жити через 20 років, чесно до всіх. Так? Я поїду звідси, але я там за ці 20 років я зроблю все, щоб ніхто ніколи не міг сказати, що я тут вкрав, когось там обманув, взяв хабаря і так далі. Ось це потрібно зробити. Далі, Олег. На якому рівні це має працювати? Ми вийшли на те, що Україна це, з одного боку, це великий простір, він є не лише в Україні, на території України, є по всьому світові. Тому ми цей проєкт запускаємо як один з елементів освітньо-інноваційної такої інноваційного моделі розвитку України для світу. Ми зараз вже готуємо декілька таких напрацювань, де потужних, і IT-платформ. Зараз там покажу декілька напрямків, які дозволяють звернутися до світу з точки зору, щоб вони вклали гроші в Україну. Але вони не вкладуть гроші до тих людей, які зараз керують державою, вони їм вже не довіряють. Вони не вкладуть гроші до тих, хто керував різними спільнотами, які не підтвердили свого стану, але вони готові сьогодні допомогти, українці, до речі, теж, які за кордоном, готові допомогти тим новим створеним спільнотам, іншим створеним, на інших принципах. І ми цю модель будемо зараз робити, розширюючи через різні формати. Перший формат – це спільноти. Сьогодні зібралися форум мешканців. В цьому форумі є там 50 людей. Мешканці, ті або ті учасники, які сьогодні є, можуть створити сьогодні власну спільноту або мережу спільнот Дарницького району, ставши суб'єктом для підтримки один одного, для прикладу взаємодії для інших районів. І зараз цей процес починає набирати, у нас вже є запит на ще 2-3 райони Києва, де це можна зробити. Для того, щоб створити цю мережу, не потрібно фіксувати якісь обов'язково громадські організації. Є у кожного громадської організації, юридична особа і так далі. Створюється на основі меморандуму співпраця, прописуються напрямки діяльності, збираються люди по кожному напрямку, жіночому, екологічному там, і так далі, і починаємо підтримувати це конкретними справами, діями і фінансуванням. Фінанси ми зараз шукаємо і знаходимо, в тому числі через підприємців, які між собою об'єднуються. Наше головне завдання – допомогти підприємцям, щоб їх не знищили, щоб вони ці гроші заробляли більше. Тобто ми будемо долучати зараз експертів і свою експертизу будемо давати професійно, щоб вони заробляли більше в своїх бізнесах. Але частину цих грошей вони витрачали на розвиток своєї власної спільноти. Не потрібно весь Київ або всю Україну, своєї власної спільноти, там, де людина живе, там, де вона виховує дітей. Ось таким чином. В першу чергу допомагаємо саме підприємцям, на них акумулюється все майже. Друге питання, через підприємців ми вирішуємо питання тарифні. У нас є напрацювання у груп людей, декілька груп, які напрацювали, як можна зменшити тарифи в рамках різних спільнот ОСББ, ОСНів і так далі. І готові будемо цим поділитися і дати спільноту. І наша пропозиція була саме, коли ми з Сергієм познайомились. Я був в платформі одній громадянській, зараз ми створили такий собі також платформу, але вона динамічна, вона не статична, вона не просто зібралася, поговорили і розійшлися. У неї є конкретні дії, конкретні напрямки і проекти. І ця спільнота, яку ми об'єднали, там поки що якась частина людей, ми назвали ГІПС – гуманітарний інноваційний потік сотворення. Сотворення, тобто коли ми створюємо щось, а не руйнуємо або боремось. Ми просто займаємось тим, що ми створюємо. Це називається ГІПС «Українське щастя». Українське щастя, як національна ідея, яку 3 роки тому після Майдану більше там, біля 2000 експертів випрацювали, як те, що надихає всіх українців. Ну, якусь групу людей. Воно може бути інше. Ми створили це. Зараз є пропозиція сьогодні, ми запропонували, готуючись до цього форуму вже Сергію і команді, з ким ми зустрічалися, і пан Валерій, і пан Віктор, пане Віктор не був на другій зустрічі, щоб це була спільнота «Дар». Да, так її назвати, щоб вона була, об'єднувала на такі дуже позитивні, потужні енергії і називалася спільнотою «Дар».
Можливо, там спільнота в іншому районі буде по-іншому називатися, це буде право інших спільнот визначитися. Але це спільнота, яка зможе розвивати свій район. Вона може допомагати тим, хто нам надає сервіс в районі. Вона може створити повністю ідентичні структури з громадського середовища, які повністю можуть замінити в будь-яку хвилину всі інституції на території району. Вони можуть підготувати кадровий резерв. Але це зовсім інший підхід. Це люди, які мають сказати, ми сюди заходимо на інших принципах і цінностях, і основах співпраці. Чому? Тому що ми будемо цим людям шукати і допомагати зараз з залучанням фінансування з інших, з різних джерел, взаємодію з різними конструкціями по всій Україні. Всі політичні сили, які захочуть долучитися до цього процесу, це їх право. Але політика не вирішує жодного питання, вона лише заважає нам рухатись чесно і щиро по відношенню один до одного. Тому представники там партії або тих, хто якісь підтримують політичні сили, у мене немає жодних там запитань або образ, або небажання співпрацювати. Ми готові розмовляти, але лише на трьох головних чинниках. Це чесність, глибинна чесність, 100% чесність, щирість і відповідальність. Все. Я навіть не говорю зараз вам про любов і про волю. Я кажу, ось ці три речі. Збрехав все. Довіра туди. Розмовляємо лише з тими, з ким є. І цих людей популяризуємо по всьому світові, навіть якщо їх сьогодні ніхто не знає. Є ті, хто готові вже і вже допомагають. Одним з перших напрямків, які ми взяли, це юридичний напрямок для того, щоб захистити права кожної людини. Це і як, скажімо так, коли може в будинок повністю зібратися, да, або там під'їзд один. Люди можуть отримувати на там, $30-40 по курсу там, НБУ українському, українській гривні, отримувати на під'їзд там, 25 реальних, якісних юридичних послуг, консультативних. Кожен піде, якщо він за це заплатить набагато більше. Є юристи, які займаються іншими питаннями. Вони витягують судів або вирішували питання раніше, боролися, як і всі. Да? А зараз вони відмовилися платити в судах гроші. І вони все одно виграють. Тому це перше, що ми вже почали робити, воно вже працює по Києву зараз. І буде ще в декількох містах України відпрацьовуватися. Друге питання, яке сьогодні є, це створена асоціація креативно-інноваційного простору підприємців. Це асоціація, яка має зібрати підприємців між собою і консолідувати. Вона не має стати єдиною, вона має просто задати і вже задає інші підходи до організації підприємницького простору, взаємодії і залучання фінансування. На початку березня ми цим готові поділитися. І так ще є декілька проєктів. Я можу зупинитися на ось такому проєкту, який називається «Егіда». Це модульна комунікаційна платформа, IT вже вона зараз готується. Коли можна буде договірну форму взаємовідносин між собою зафіксувати. І кожна людина зможе чесно, один по відношенню до одного почати себе вести, хоча б там завтра, сьогодні, післязавтра. І важливий проєкт «Національний квест», ми його назвали «Перемога 11 на 111». Ми зараз підготували вже цей проєкт. Так випадково я написав 27.01, мав написати, що ми почнемо, а написав 27.02. Ми зараз починаємо розмовляти з усіма експертами, створювати 11 команд. Можливо, ДАР стане однією з таких команд, яка буде приймати участь в написанні програми для України, виходу з тої кризи, яка є. Але в рамках контексті світу, в контексті України і в контексті тої спільноти, де живуть ці люди. Більше того, ми готуємо зараз медіапроєкт, який вийде в публічне поле, щоб це можна було показати на весь світ. Це не філософський проєкт, це конкретний проєкт. Там будуть конкретні проєкти, конкретні програми, експерти і люди, які багато розмовляють і розказують, як потрібно робити, але лише розказують. Вони мають далі це перевести в публічне і в проєктне поле. І кожного дня працювати не тоді, коли вони напишуть програму, а вже сьогодні, завтра, післязавтра, допомагаючи кожній спільноті району Києва або кожній в тих регіонах України, хто цим зацікавиться. Чому це мають і вде від громадськості, від спільнот і громадян України, але не політичних діячів, не олігархічних рухів і так далі. Воно йде звідси для того, щоб пред'явити суб'єкт світу, який зовсім інший,
І це все робимо ми на основі інноваційних підходів і рішень, і того, чого не було зараз в Україні, і освітніх проєктів. Тобто все це буде освітно-просвітницька діяльність. Під це готові давати будуть гроші. Ми розмовляли з декількома групами. Найближчим роком приїде в Україну 6 відомих діячів. По емоційному інтелекту Єльський університет буде 25 березня. Приїжджає сестра Цукерберга наприкінці цього року. Ми вже домовились з організаторами, івент-агентством, я просто не називаю всіх там, хто буде. Приїжджає людина Боб Дорф, який займається стартапами в світі, найбільш відома людина стартапер, який написав відомі книжки і багато стартапів підтримував. Зараз тут перемовини, позавчора розмовляли, щоб вони в онлайні підтримували ось ці 11 команд з точки зору консультування по співпраці, як ці стартапи реалізувати. Як ці стартапи зробити цікавими не лише для українців, а навіть для світу, з точки зору того, що навіть сюди зараз не хочуть інвестувати гроші. Більш того, ми домовилися, що там платна участь. Ми вже вирішили, що мінімум 25-30 місць будуть видаватися для громадських діячів, які тут зможуть бути залучені безкоштовно, щоб отримати ті знання, поспілкуватися, і потім окремо могли поділитися цим напрацюванням в спільнотах. Тобто ми розповідаємо про конкретні речі, які вже відбуваються, і те, що вже працює. І це різні люди. Кожен бере свій напрямок, і він працює. Ми просто консолідували зусилля. Те ж саме є і у нас. От я сьогодні почув різні зовсім проблеми, але ви один одного майже, там, можливо, знаєте всі. Але я думаю, що якщо зараз питати, чи знає хоча б одна людина всіх інших, повністю всіх інших, я думаю, що такої людини, можливо, тут і немає. А з точки зору співпраці це ще важче. Тому для того, щоб... Але ж я не пам'ятаю, там здається все, так? А все, так? Ну, про житлово-комунальний проєкт я казав, він дозволяє знизити тарифи на 30-40%. Ви можете задавати, якщо захочете потім задати будь-яке питання. Чому ми почали так все робити? Тому що я задав собі також питання, як і кожен, можливо, з вас. Для кого моє майбутнє? Або майбутнє моїх дітей, або людей, з якими ми поруч живемо. Воно для кожного з нас, чи воно для обраної частини людей, які себе назвали елітою, і вона собі консервує періодично, туди впускаючи або не впускаючи когось. Так ось питання в тому, що моє майбутнє, воно для кожного. Але я почав з себе, з точки зору змін себе. І ті люди, які навколо знаходяться, вони можуть підтвердити або не підтвердити це. Я пропоную включитися в цей процес. Громадський потоковий сценарій, він вміщує в себе все те, що готове творити, а не руйнувати. Коли ми боремось з системою, ми витрачаємо час і енергію. Коли ми з нею не боремося, ми створюємо умови так, щоб вона сама почала змінюватися, і вона змінюється періодично. А далі працювали правники якісні, працювали економісти, експерти і так далі. Це можна зробити. Тому з точки зору того, щоб перейти до проєктів, як ось ці поля об'єднати, ми запропонували, щоб маленьку таку на 30 хвилин збірку зробили з тих людей, які є. По напрямках. Але напрямки не з точки зору сфер життя. Питання чи слово? Чи додати? Так, було 10 хвилин, а вже там вже... Так, я прошу вибачення, я взяв 20 хвилин. Так, будь ласка. Здравствуйте, Вадим Черкас, громадське об'єднання «Правий захист». Я хочу вам сказать буквально такую реплику. Смотрите, вот каждая наша жизнь, да, вот день, месяц, там, год, жизнь, да, вот, она имеет ближайшую перспективу, да, и далекую перспективу. То, что это делать не надо, да, ну никто этого не скажет, это надо делать. Но таким способом мы не сможем решить те проблемы, которые на сегодняшний день существуют перед нами. 100%. Поэтому. Я хотел бы также, как бы, вот, чтобы обратить ваше внимание на то обстоятельство, о том, что вот, меня больше всего поразило, о том, что не надо бороться с властью. Да? Но власть это мы. А вот я вас призываю научиться, и я вам могу помочь, контролировать менеджеров, которых мы наняли, образно говоря, да? Которые не выполняют своих функциональных обязанностей, которые узурпировали власть, которого погрязли в коррупции, и только благодаря тому, что мы с вами вместе, да, не совсем эффективные. То есть мы власть наняли тех, которые неэффективно работают. И поверьте, даже один и два человека могут ситуацию изменить к лучшему. Я не буду приводить своих личных примеров,
Да, это тяжелее в Киеве, чем в других городах. Я там честно могу сказать, даже тяжелее, чем в Одессе. Вот, потому что здесь эта махровая коррупция, она пронзила буквально все сферы деятельности. Поэтому я за то, чтобы мы как бы воспитывали своих детей на таких примерах, да, чтобы они были честные, чтобы они были ответственные, а чтобы мы на сегодняшний день консолидировались вокруг тех проблем, которые на сегодняшний день нам позволят решить вопрос в судах, а для этого должна быть какой-то контроль над судебной властью. Я прошу прощения. Над райдерш-администрацией, которая на сегодняшний день, поверьте, без росписи руководителя райдерш-администрации не отводится ни одной земельный участок. В том числе озеро Качина. Там стоит подпись человека, который здесь руководитель. И мы на сегодняшний день должны поставить условия перед властью таким вот образом, чтобы впредь им неповадно было воровать собственность территориальной громады, народа Украины в том числе. Поэтому одна из задач форума – объединить наши усилия вокруг злободневных, насущных проблем. Поэтому я призываю также и это иметь в виду, вот, и вас как модератора, да, уже как бы... Так, тепер я переходжу як модератор, я просто переведу, да, я закінчу про громадський потоковий сценарій. Ви просто зрозуміли, що об'єднання ось таких різних спільнот і створення такого собі потоку, який працює, створює власну систему життя, і не залежить, він насправді перестає залежати від іншого, воно працює. Ви зробили таку передачу, да, до наступного кроку, тепер як модератор буду говорити. Саме для цього ми говорили, що є питання, які є через 5 років, через 10, але є питання, які є тут і зараз, які потрібно вирішити в найближчі 3 місяці і в найближчі тиждень або 10 днів. І ці проблеми, вони є або для всіх в районі, або є для конкретної людини. Щоб їх випрацювати зараз, ми пропонуємо зараз об'єднатися в маленькі 10-11 груп за таким принципом. Чому саме за таким принципом? Коли за сферами, то, як правило, там не можна визначити, хто готовий який на себе взяти функціональні дії. Ми пропонуємо розібитися на декілька груп зараз, і там саме те, що ви пропонуєте, але в таких групах. Виписати питання, три рівня питань. Питання найближчі, які можна вирішити за місяць, вони найбільш важливі, які потрібно зараз вирішити. Подарниці. Ми говоримо лише про дарницю зараз. Друге – це питання, які за 3 місяці можна зробити, ті, які можуть бути до наступного форуму зроблені і вирішені. І те, що нас… І найбільш проблемні речі. Деякі з них були сьогодні названі. Озеро Качини, золовідвали. Є, можливо, ще якісь речі, про які ми не знаємо. Ми маємо їх зараз просто як збірку зібрати разом, щоб знати, що є. І потім ми розпишемо дорожню карту, як ми це будемо спільно робити вже в робочих групах. Це ідея робочої групи. Хтось не готовий займатися питаннями інтелектуальними, його цікавить більше дія в судах. Добре. Може бути протестна група, назвемо так її. І це нормальний процес. Люди будуть захищати інших людей. Комусь цікава аналітика. І люди можуть об'єднатися навколо аналітичного процесу, тому що в нас його немає консолідованого, він розрізнений. Саме по такому принципу, за таким принципом ми можемо зараз, можемо запропонувати інше. Ми побачили, що це може спрацювати для нас на 11 маленьких груп і виписуємо ці питання про те, що ми зараз сказали. Далі ми їх збіркою робимо, поки будуть там 3-4 виступаючих запрошені, тому що були спочатку виступаючі, які живуть в Дальниці, будуть запрошені декілька є людей. Поки вони будуть виступати, ми це зведемо в комп'ютері, покажемо на екрані, які головні питання є, які групи є, які сформувалися. Можливо, якісь групи не сформуються. Ми будемо шукати людей і пропонувати далі дарничанам об'єднатися навколо таких кіл. Що ви як ви до цього ставитесь? Ми обговорювали це питання з Сергієм, в тому числі, як одним з організаторів, щоб були за таким принципом групи зараз сформовані маленькі, ми виписали ось ці питання, маркери, аркуші для цього є. І 25, максимум 30 хвилин ми над цим попрацювали. Чи є заперечення? Чи є пропозиції? Що буде в результаті кожної групи? Що на гора будуть? По-перше, буде створене ядро цієї групи. Ні, це зрозуміло. Ні, чудово. Будуть виписані конкретні проблеми, які стосуються цього напрямку, і інше,
Дарницького району. Потім вони зберуться, закумулюються, зберуться, і ми покажемо всі проблематики, які ми можемо вирішити зараз за місяць. І по цих, і ці групи почнуть над ними працювати. Більше того, ми почнемо долучати експертів і юристів, які будуть допомагати це робити. Ті питання, які на місяць, на три місяці, і ті, хто захочуть займатися інтелектуальною працею, щоб написати майбутнє Дарниці до наступного форуму, як бачення Дарниці, вони займуться цим питанням, вони іншим нічим займатися не хочуть або не можуть. І тягнути їх всюди не потрібно. Ще було питання, у вас, пане Валерію. Ми можемо зняти? Добре, добре, це пропозиція. Добре, я почув, приймається. Будь ласка. Добрий вечір, мене зовут Багаудин, я адвокат, із Москви приїхав, з Росії. Вот. Про нас знають весь світ, да. Ви кажете. Я вже три тижні в Україні і був на блокаді в Бахмуті. В Бахмуті був на блокаді. И познакомился вот ваш из Дарницы, ваш, как говорится, земляк, это вот Сергей Новиков. И вот я вот сейчас слушаю вас, да, вот скажите мне, пожалуйста, вы готовы, вот если в этом году будут досрочные выборы, у вас есть уже конкретные представители, которые займут руководящие? Дело в том, что вот смотрите, я просто... Дивіться, ми рухаємось поступово. Ми вибрали шлях, по якому ми можемо рухатись. Да. І знизу, саме знизу, ось цих людей, які тут, яких тут ще зараз немає, і мають проявитися ті люди, які, якщо відбудуться вибори, щоб вони туди пішли і виграли. Вот надо, щоб... Немає, що потрібно. Тут потрібно починати тут і зараз робити. Щоб воно проявилося, наше завдання спільно з вами, можливо, допомогти їм проявитися таким людям, які тут є, щоб вони далі могли виграти ці вибори. От я вже бачу, от этот Сергій Новиков, це ваш, ви тут координатори зібрались, да? Активісти вашого мікрорайону Дарниця, правильно? Ви, як ви зараз обсуждаєте, як вам діяти в ближайші там 3 или 5 лет, примерно, я так понимаю. Пока говорим о 3-6 місяцях, скорее. Ну, хорошо, пусть будет 3 місяці, 6 місяців. Но мне кажется, вот такие люди у вас уже есть, и надо брать власть в местных администрациях. Вот мы ходим и в судах, и в полиции. Дело не в депутатах, а в нас самих, понимаете? Я понимаю, поэтому вы же сейчас обсуждаете организационные вопросы. Скажите, пожалуйста, у вас есть пропозиция до того, что было бы запропоновано с точки зрения группы еще? По-русски. Да, извините, пожалуйста. Да. Есть ли какое-то... Светлана, давайте не будем спорить. Я прошу прощения, да, у нас группы, которые мы сейчас определяем, которые могут быть собраны и работать, взаимодействовать. Если у вас по этому есть вопрос, пожалуйста. У меня предложение, вот Сергей Новиков, включите его. Все, спасибо. Спасибо, запомнил. Еще у вас, да. Где? Ты решил выдвинуть мою кандидатуру. Даешь. Мы смотрим в будущее, поэтому эти группы должны вырасти. Вы говорите, нас мало, нас просто не хватит. Нет, каждый просто уменьшить. Не нужно. Зачем? Мы берем вот так группы, и каждый просто должен принести в эту группу с ответственностью. И мы должны понять изначально, вот я поддерживаю всем Сережу, действительно инновация. Я занимаюсь местным самоуправлением больше 5 лет. Это действительно инновация, потому что вся Европа, он взял много всего. Да, и объединил. Вся Европа это делала по каким-то кусочкам. Они добавили еще своего. И очень вот слушаю, на самом деле прекрасно. Но самое главное, мы должны понять, что не они, а мы. За все ответственны только мы. И поэтому вот эти группы делить нельзя. Мы должны в них привлечь как можно больше людей, для того, чтобы они функционировали нормально. Чому розмовляю російською? Для того, щоб людина зрозуміла, що не йде речь об одному чоловіку на даний момент. Нас нету, мы еще не поменялись. Нас нету, мы вот первый раз собрались. Я присутствую здесь на второй раз, да, я был на втором форуме. Да ну вы что, это людей уже собралось, просто тьма. Добрый день, пане Светлана. Для того, чтобы строительного рынка люди. Будь ласка,
повагу. Для того, щоб створити групи, нам потрібно познайомитися і дізнатися, які сфери компетенції є у кожного. Тому я пропоную, кожний, наприклад, піднімається, каже, мене звуть так-то. Я можу працювати в тій групі, бо в мене такий життєвий досвід, я зробив те-то. Ота хвилина, контакти, будь ласка, Пані Світлана, це може, дякую, Олеже, це в самій групі визначиться. Я просто пропоную зараз... Ви не зможете, дивіться, я не буду ділити. Кожна людина сама має визначитись, і питання в тому, де вона захоче прийняти участь, це її право. І там не питання зараз компетенції, питання, щоб ця група почала, вона була ініційована і вона почала жити. Одна людина може в більших групах працювати? Може. Це ж перекреслення, матричний принцип. Головне люди. А ми це будемо говорити, дивіться. Ну, у нас ще просто є так, це після роботи групи. Дивіться, я пропоную зараз, прошу робити ще. Дивіться, я зараз називаю групу, якщо не видно, і кожен говорить, він просто відходить в цю групу. Да? Група інтелектуальна. Я можу просто пояснити, що це за групи. Група інтелектуальна, це означає, що ця група, вона буде займатися, фактично їй цікаво займатися людям, які будуть займатися питаннями майбутнє, візії, упаковка стратегії, ідеологія розвитку Дарницького району. Ми говоримо про Дарницький район. Будь ласка, хто готовий цим займатися, вийдіть, біля вас об'єднається ще дві-три людини. Ви так? Будь ласка, вставайте. Ми зараз просто це 5 хвилин займе, зараз розберемося, потім встаємо, попрацюємо. Протестна група. Протестна – це не означає погано. Це говорить про те, що у людини є дуже великий запит на те, щоб захищати інтереси інших людей в судах, на вулиці, виходити на акції, об'єднати таких людей навколо себе. Наше головне завдання – допомогти таким людям бути в публічному, в медійному полі захищеними. Будь ласка, хто кого цікавить, кому цікава протестна група? Можете вийти, позначитись. Якщо ні, це не означає, що всі мають позначитись. Далі. Безпекова група. Безпекова група – це військові, це волонтери, це люди, які, можливо, можуть бути правозахисниками. Це люди, які займаються питаннями безпеки. В першу чергу, людського життя, людських прав. Це правова, так? Дякую. Безпекова, прошу вибачення. Проєктні групи. Дивіться, проєктні групи, що це означає? Це люди, яким цікаво займатися проєктами різного рівня, в різних напрямках. В принципі, кожен з вас, більшість з вас, це фактично проєктні керівники. І ось ці проєктні групи, вони можуть бути по різних напрямках, але хто як керівник проєкту або група проєкту може... Будь ласка, станьте так, щоб було. Експертні групи. Це ті люди, які не проєктують, вони фактично всім... радять, що потрібно робити. Це теж не є погано. Вони можуть критикувати, вони можуть порадити, вони можуть з точки зору своєї фаховості, компетенції розказати, як потрібно робити. Це експертна група. Якщо можливо, щоб ті, хто експертами хочуть працювати, експертів залучати з усього Києва і Дарниці, щоб зараз визначились. Експерти є? Нема. Нічого будуть. Просвітницькі групи. Хто такі просвітницькі групи? Це ті люди, які готові ходити, виступати на різних конференціях, заходах, ділитися інформацією про те, що відбувається в Дарницькому районі, розповідати про це. Можливо, зустрічатися в школах, зустрічатися в лікарнях і так далі. Це просвітницький напрямок. Моніторингові групи. Що таке моніторингові групи? Це в принципі ось те, про що ви говорили. Це контроль за виконанням бюджету, за виконанням обіцянок, які дали, чи то депутати, чи будь-які люди в районі, чи громадські діячі. Це моніторингова група. Вона буде їм, ми будемо допомагати їм створити умови, отримувати інформацію публічну і не публічну. Для того, щоб її моніторити і потім всім звітувати. Є ті, хто готовий займатися моніторинговим напрямком.
Тобто контролювати систему ніхто не хоче і моніторити, що потрібно в ній змінити. Це і бюджети, це і гроші, це і ситуації, і обіцянки, і те, що... В мене наказ тих. Окей. Інформаційно-комунікаційна група. Це те, що буде та група, яка буде займатися поєднанням комунікації між різними спільнотами, різними напрямками і медійним полем. Тобто медійне поле – інтернет-телебачення, радіо. Тобто комунікації створювати між людьми і в публічному полі просто. Група моральних авторитетів, щоб це було зрозуміло. Це означає, що ця група буде займатися тим, що в Дарниці живуть дуже відомі люди, в тому числі та публічні люди, в освіті, в культурі, в спорті і так далі. Це робота з цими людьми. Зустрічі з ними, долучання їх до наших процесів, для того, щоб вони нам допомагали бути, вони стали фактично публічними особами, які будуть захищати наші спільні інтереси і озвучувати їх не лише в Києві, в Україні. Це група, яка буде спрацювати з цими відомими людьми і серед них шукати моральних авторитетів для нашого району Києва і України. Аналітична група – це ті, хто буде займатися аналітичною роботою. Для того, щоб потім розказати, які результати є, діаграми, графіки, інформація, збір інформації про тих людей, які увійшли у владу, вийшли з неї, робота з там, соціальними мережами, цифрами і так далі. Група підготовки законопроєктів та взаємодії з державними органами сервісу та влади. Що це означає? Це група, яка буде працювати, можливо, тут можуть бути юристи, а може їх там поки що не буде, які будуть співпрацювати з точки зору постанов, поставлених задач, потім запиту, як вони виконуються, і співпраці по створенню законопроєктів, які стосуються Дарницького району. Це ось такі групи. Я просто бачу, що частина людей сидить. У мене просто питання, це не бажання приймати участь, це не розуміння, чи є щось інше? Може тут просто десь воно не дуже конкретно, може от я би додавав отакі ще підприємницька, так? У нас там велика частина. Ну просто люди не розуміють, проєктна група, що таке проєктна група, в даному випадку, ну я, наприклад, дуже абстрактно. Наприклад, підприємництво Дарницького району, це конкретно, і там Наталя стоїть, вона вже готова очолити цю групу. Ми це розуміємо як проєктний формат, тому що всі підприємці працюють в проєктному полі, тому ми це позначили проєктним полем. Тому підприємці це все проєктне поле. Ну, зараз. Зараз, секунду, і може ще хтось запропонує свою групу і свою назву. Це теж нормально, просто інакше сформулювати от, то, чим ти конкретно хочеш займатися. Або ти вже цим займаєшся, але ти хочеш собі знайти ще однодумців і тих, хто тобі буде допомагати, і ти їм будеш допомагати. Тобто підключайтесь. Що планують? Проєкт це план. Це чортьор, графік, що таке? Ви знаєте, це перший форум в рамках громадського потокового сценарію. Тому ви не дивуйтеся, бо ми зараз створюємо наше майбутнє. І тут немає головних, тут є пропозиції. І будь-яка пропозиція має сприйматися. Тому у нас є люди, які займаються екологією, у нас люди, які займаються материнством, дитинством. У нас є цілий напрямок жіночий. Мар'яна, я вибачаюсь, ну, я ж кажу, я вибачаюсь відкрито, тому що кожен має право розмовляти тут, кожен має вносити право пропозиції. Немає головних, немає другорядних. Тому приєднуйтесь, зараз буквально 10 хвилин подумайте, тому що взагалі-то всі ці вже напрацювання вже є. Просто ми маємо один одного впізнати. Дивіться, якщо хтось не визначився або хоче собі задати питання, до якої групи він готовий долучитися і визначити там проблеми, до речі, просто щоб було зрозуміло, коли ви будете говорити про проблеми одного місяця, я прошу вибачення. Друзі, почуєте те, що я зараз хочу сказати вам? Коли ви зараз будете говорити про проблеми одного місяця, ви можете назвати свою персональну проблему. Чому? Кожен з вас займається проблемами інших, а проблема власна не вирішена.
І з-за цього потім не вирішується інше питання. Ви можете в цю групу навіть проблему свою визначити. Можливо, вам потрібен захист юридичний, можливо, вам потрібна фінансова допомога для того, щоб вижити хоча б місяць якось. І ви можете, маєте право це позначити там. Ті групи, які утворилися, вони можуть вже почати працювати, інші можуть просто бути спостерігачами або прийняти все ж таки участь і створити свою власну групу. От поступила від Олега така пропозиція. Є листки, кожен може взяти листок і написати своє бачення. Негайні проблеми, які зараз потрібно вирішити, які, на думку кожного з нас, можна вирішити протягом 3 місяців найближчих, і які проблеми в спільній дії ми можемо вирішити. Тобто, будь ласка, підходьте, беріть, або беріть свої папери там і пишіть, а потім ми все це об'єднаємо. Тобто, варіанти різні. Тільки давайте так, бо час іде, буквально 10 хвилин на цьому закінчуємо, і там є у нас доповідачі дуже ґрунтовні, які дуже цікаво розкажуть те, що потрібно робити далі. Кому надати? Будь ласка, ті групи, які створилися, візьміть ось цей папер. Аркуш великий, а перший. І на ньому запишіть ось ці... Да-да-да, беріть. На всі. Назва групи і питання. 3 рівня питань, про які зараз сказав Сергій, про те, що я говорив. Те, що ми запишемо, ми це почнемо вже робити з завтрашнього дня. Те, що ми не запишемо, це означає, що поки це не важливо ні для кого. Якщо ви не готові приймати участь як, хто, ну, як учасник групи, ви можете підійти і сказати свої пропозиції щодо проблем тоді. Перший рівень питання – це проблеми найближчого місяця, які можна вирішити, на ваш погляд, в найближчий місяць. Друге, це проблеми, які потрібно вирішити і можна вирішити в найближчі 3 місяці. І от і третє питання – це одна-дві найбільших проблеми, можливо, 3. Найскладніші проблеми, які є, які потрібно вирішити. Можливо, це не просто проблема, це можуть бути пропозиції щодо розвитку Дарниці. Кого цікавить боротьба з тітушками, ну всяке таке, то підходьте до мене. О, Серега, записуй. Серега! Серега! Веронюк! Веронюк, записывай! Мы ж фиксируем! Сейчас ты что-нибудь бороться никто не хочет. Не, не. Что, это что, все? Паша химик. Где работаешь? А? Где работаешь? Я творю, а не работаю. Творю, творец. Творец.